Ягода червня полуниця цього року з'явилася на прилавках магазинів та в торгових ядках із запізненням, та ще й далеко не за низькою ціною. Усе через погодні умови. Нині обрати полуницю без нітратів – ще те випробування, каже експерт. Тому разом з ним купуємо два зразки ягід – сортову за 60 та місцеву – за 45 гривень. Зараз, я думаю, варто піти до лабораторії і поглянути більш детально на ці зразки з метою їхньої органолептичної оцінки. Перше, на що радить звертати увагу експерт – хвостик плоду. Оця плодоніжка, вона є надто розвинена навіть для даного плоду, що говорить про значну кількість азотних добрив, що були внесені під кущ під час вирощування полуниці. Порівнюючи співвідношення плодоніжки до, власне кажучи, розміру плоду, можемо побачити, що у наших аборигенних видів тут можемо зосередити увагу, що вона зовсім така невеличка, зелена. Аромат полуниці теж має значення. Ну, звичайно, це пахне менш. Це менш запашна і це прямо ароматно-ароматно. Місцеві сорти полуниці, вони, як правило, є набагато ароматнішими, запашнішими. І їхні смакові якості навіть, на мій погляд, у всякому разі переважають над високосортовими. Колір полуниці може свідчити про її стиглість. Ось кінчик ягоди має не зовсім дозрівши, ось такий світло-рожевий колір. І навіть її зовні бока також мають не зовсім дозрілий структуру. Звертайте увагу і на вологість полуниці. Вона буде швидше піддаватися гниттю, вкриватися пліснявою і, власне кажучи, вже бути такою, що не буде придатна до споживання. А ще експерт радить обов'язково мити полуницю після покупки та не забувати, що її термін зберігання не більше 2 днів.